З України до Румунії на Закарпатті відбувся перший рейс історичного потягу, який курсує за маршрутом Рахів-Валя-Вишеулуй. 17 років це сполучення було недоступне для українців, однак через роки потяг на пероні. Для нас ця точка важлива, тому що з початком війни нам, як Україні, потрібні були нові точки з'єднання з Європою. На сьогодні ми можемо відновити сполучення з селищем Валя-Вишеулуй. З цим селищем сполучення дасть можливість далі через пересадку нашим пасажирам їхати до міст Клуж-Напока. Це третє по величині місто Румунії. Упродовж 2022 року українські залізничники відремонтували на ділянці Рахів-Ділове-Валя-Вишеулуй понад 19 кілометрів колій. Загальна сума витрачених коштів сягла понад 140 мільйонів гривень. Це нова колія, яку працівники «Укрзалізниці» змогли прокласти всього за 3 місяці. Цього участку склало близько 3 місяців і орієнтовна вартість близько 130-140 мільйонів. Зараз підводяться решту фінансових здач об'єкту в експлуатації. Потяг курсуватиме 2 рази на добу. Білети на Карпатський експрес українці вже можуть придбати на сайті «Укрзалізниці». Потяг має 3 вагони і налічує 182 місця 1-го і 2-го класу. Ціна 2 класи. Другий клас він коштує 180 гривень, перший клас коштує 300 гривень. 180 гривень ми спеціально встановили такий тариф, щоб він був не просто якимось там заможнім туристом. Для людей з інвалідністю є можливість отримати пільговий квиток з 50% знижкою або безкоштовний квиток в залежності від категорії. Даний напрямок є перспективним як для Закарпаття, так і для України загалом. Важлива подія для Закарпаття. Ми цього чекали майже 17 років, і це сталося сьогодні. І я хочу подякувати всім причетним до цієї події. Адже це було надзвичайно оперативно. Було відремонтовано 19, по-моєму, і 2 кілометри залізної дороги, мости, вокзали. І це дійсно показник такої дружньої, такої, скажімо, командної роботи. Дай Бог, щоб ми так всю Україну відбудували, як ми зараз запустили цей напрямок, який для Закарпаття надзвичайно, та для цієї України, для туризму, для економіки країни це важливо. Перед відправленням усі пасажири проходитимуть процедуру митного та прикордонного контролю. Прикордонний контроль буде здійснюватись тільки відповідно до графіка руху поїздів, завчасно до відправлення поїзда за 1 годину. Відбуватися буде за технологічною схемою. Особи спочатку проходять митний контроль через зал митного огляду, після цього на приміщеннях, в місцях оформлення документів буде здійснюватись перевірка документів і прикордонний контроль. В цей же час одночасно буде здійснено огляд поїзда, який буде готовий для прийому пасажирів. Надалі працюватимуть над тим, аби протяжність українських колій сягала далі у Європу. Якщо раніше українці обирали повітряний шлях для подорожі до сусідніх держав, то цей залізничний шлях стане хорошою альтернативою – зручно та дешево. Для залізниці важливо сполучувати не тільки Україну з Україною, а Україну з Європою. І це якраз така ділянка. Потяг «Карпатський експрес» українського виробництва є комфортабельним та швидким. Цей потяг українського виробництва цього року, незважаючи на війну, «Укрзалізниця» відшукала свій власний ресурс для того, щоб його профінансувати, його виготовлено. Тому тут, окрім всього іншого, зручний комфортний потяг, який має і пандус, і має туалети для людей з інвалідністю, тому це повністю доступний потяг. Також потяг матиме зупинку у селі Ділове Рахівської громади, де знаходиться географічний центр Європи. Там за кошти місцевого підприємства облаштували станцію. Кошти, які є в міської ради на даний час, щоб вони не вилучали їх від себе, ці кошти були пожиті на ЗСУ, на українську армію, а я вкладу особисті свої кошти для здійснення цієї мрії, цієї залізнодорожньої станції. Повноцінно «Карпатський експрес» розпочинає курсувати від 18 січня.